Secondo voi? Единогласным согласным решением суду судьи победу одержал боксер красного угла Святой Данил Новая Каховка. Хотів би трохи розінформувати нашу Херсонську обласну організацію, повідомити вам, що в інтернеті є сайт Федерації, група ВКонтакті, Фейсбуці. Да. Тож, будь ласка, заходьте, дивіться, там є фотозвіт, буде все про сьогоднішні змагання, про сьогоднішній турнір, фотозвіт про інші змагання. До речі, недавно наша Херсонська область була представлена в Білорусі на міжнародному турніру. І всі наші боксери приїхали з медалями. Три золоті і дві бронзові. Також ви цю інформацію можете знайти, як я вже сказав, на сайті нашої федерації, на групі ВКонтакте і Фейсбук. Крім того, є ще, ми розпочали таку серію програм про бокс присвячену, тільки боксу. Вона так і називається, програма про бокс на телеканал «Крату», це херсонський місцевий. Якщо він у вас не ловить, то також можна через інтернет знайти. Зараз вийшло дві частини. Вона виходить кожну неділю. Тобто перша частина була присвячена боксу, різні теми, починаючи від календаря, що ми плануємо, які досягнення за цю неділю відбулися в Херсонській області по боксу. Вітаємо там з днем народження боксерів, спілкуються і з тренерами, і також з боксерами, показують деякі техніку бою наші тренера. Тому, будь ласка, знаходьте нас в інтернеті, читайте, цікавтесь. Дякую за увагу, всього найкращого. Давай. Первое место награждается весовой категории до 52 килограмм Александр Милобок. Писенко Эдуард Счастливцев, Юсупов Рустам Николаев. Формула боя 3 раунда по 3 минуты. Давай.
голодосик. Эдя, ты его убил. В этом поединке победу одержала единогласным решением судей Екатерина Дрозд, первая травма. Давай,
Долго ждешь, долго передерживаешь. Ушел, куда назад? Влево уходи. Влево, правый сделай, влево. Вот тут, куда назад? Назад не иди. Влево, какой радак. Уже будет все хорошо вообще. Так нормально. Отскакивай. Решением судей победу одержал боксер из Красного Угла Голик Александр Андреевич.